Цей законопроект разом з законом, який ще готує, і сьогодні також друге читання Комітет безпеки та оборони, це закони, які повністю запускають реформу ВЛК, бо та ганьба, яка відбувається з нашими захисниками сьогодні при проходженні ВЛК, має бути закінчена. І ці два закони – це перший крок для того, щоб уряд далі розробив підзаконні акти, постанови. Що передбачає? По-перше, це збільшення кількості ВЛК, бо в нас сьогодні ВЛК за старим законом мали бути тільки при військових шпиталях і більш ніде. Сьогодні цей закон дозволяє ввести ВЛК, зробити в комунальних або державних медичних закладах, а цей закон відкриває можливість НСЗУ, і вже така постанова уряду є, зробити пакет медичних гарантій саме для сплати послуг з ВЛК. Також цей закон повністю запускає механізм, щоб не було паперових документів. Бо що зараз відбувається? Військовий має приїхати після лікування, повернутися частину і взяти паперові довідки і привезти їх в Україну ВЛК. О 5 ранку десь на протязі тижню зайняти чергу, щоб прийти ВЛК. І це має робитись постійно. Навіть якщо людина втратила, наприклад, кінцівку, він вже має бути списаний, але він далі продовжує раз на рік підтверджувати. Ну, тобто, ну, ганьба, і, ну, знаєте, країна не воювала, там останні 9 років війни, але, ну, такого не має бути. В цивілізованій країні ми маємо дію, ми маємо цифрові речі, а людина збирає паперові довідки. Да? І ще й в частину. А уявляєте, частина була, наприклад, під Бахмутом, а завтра вона під Авдіївкою. А як людині знайти свого лікаря в частині? Оцей закон, він дуже короткий, він вносить зміни в 70-ту статтю основ законодавства охорони здоров'я громадян України. І сподіваємось, що і на спільній нараді з урядом було прийнято рішення, що ця ганьба має завдяки цим двом законопроектам, я сподіваюся, що колеги підтримують сьогодні це, і завдяки тим наказам і постановам, які розробляє уряд, до кінця року оця ганьба, пострадянська ганьба в нас в країні закінчиться.